Для того, щоб потрапити до будинку, треба пропливати через городи, тому що іншого поті нема. На телевидение чи що це таке? Додому тебе повезти. Це ви хочете вдома якісь речі забрати? Подивіться, що там. Качок можу забрати. Вже нікого не буде. Думаєте. А не знаєте, коли люди евакуювали з цієї вулиці? Та ні, з вечора всі виїжджали. З годину 8 вечора. Скільки тут глибина вже? Може, не ще глибоко. Вже, я не знаю. Метрів три? Ну, сколько тут? Це півтора-два метри. Вон качки плавають. Де саме ваш будинок? Ну, ось прямо. А коли його затопило? Вночі? А чи встигли щось вивезти звідти? Ні. Вона каже, костюм. Швидка річ, вон костюм плаває. А туди мене як? Постав свілку на задню частину. Коли почала сюди поступати так активно вода? Активно, мабуть. В шість. Вечора. Так, добре почала. І за годину. У нас вже в огороді у нас було. А до цього, ну, дуже медленно піднімалося. От. Тихо. Ми бачимо. Ой, я тут теж на плоту їду. Все тут же. Все. Просто все. Жесть, холодильник перевернулся, все. Угу. Мы такое все. Вот. Их там двое. Типа. Тихо. За это. Тихо. Скажіть, будь ласка, чи вдалося щось з власного будинку витягнути, врятувати? Коли? Вечором приїхали, коротше, вояки, кажуть, евакуюють. Ну я й поїхав на роботу. Приїхав утром, вже потоп. А скільки на цій вулиці приблизно будинків? Може, знаєте, чи є люди зараз? А які люди? Ви себе чуєте? Люди. Люди, ось це ж ми приїхали, я ж кажу, ми утром спасали курей. Що, три куриці? Петух і дві куриці на досках плавали, а ті в курятнику так і квакнули. А скільки на цій вулиці приблизно будинків? Може, знаєте, чи є люди зараз? А які люди? Ви себе чуєте? Люди. Люди, ось це ж ми приїхали, я ж кажу, ми утром спасали курей. Що, три куриці? Петух і дві куриці на досках плавали, а ті в курятнику так і квакнули. Вода підходить. Сьогодні нам набагато більше підійшла вода підходить. Підтоплені багато вже будинків, і що прибережна зона. Сьогодні багато вже люди готові на евакуацію. Вчора ще не хотіли, сьогодні вони вже готові.
вообще кухня наша. Це кухня. Вот это ванна, туалет, вот там вот. Дальше воды нет. Сколько швидко прибуває вода за вашими спостереженнями? Сейчас уже, наверное, чуть меньше. С утра где-то на метр поднялась. Ну, где-то, будем говорить так, где-то с 8 или с 8:30 где-то на метр. Ну, там наши ворота, их уже не видно. Они 2,5 метра высотой. Где-то за ночь поднялась на 2 метра. Все разрушено. Все подвалы вот там вот затопило. Там вот были подвалы. Это все затопило. У мене є лодка, якщо потрібно, то ми просто беремо її і їдемо, що треба. Сьогодні з 6 ранку ми по сусідям донизу проїхалися і що, ну що могли, тут і достали. Хто, ну я не ряв доставав, там стиральні машинки, холодильники. Мені якось треба допомагати людям.